Кайдакський мост відкрили після ремонту. Завершили його сьогодні напередодні повного перекриття нового мосту. Тривав ремонт близько місяця. Роботи проходили на крайній правій смузі у бік правобережжя. Для руху була відкрита тільки одна ліва полоса. Через це дніпряни щодня вимушені були стояти у величезних заторах. На мосту замінили гідроізоляцію та вклали новий шар асфальту. Ремонт коштував 10 мільйонів бюджетних гривень.